час для того, щоб об'єднатися, для того, щоб працювати по тим наміченим напрямкам. Тому лідер у нас є, я впевнений в тому. Я маю велику надію, що український народ, як в 2014 році, прояви мудрість, прояви мужність, прояви патріотизму, і зробив все для того, щоб ми не повертали з того курсу, який ми для себе всі визначили, тому що в душі ми всі це охочемо. Тому за Україну, за український народ і за мудрість наших політиків, і за нашого кандидата. Слава Україні!